Близьке кожному та підкорене небагатьма українське народне мистецтво. Напрочуд позитивне і світле, воно калькує характер і вдачу майстра. Тих, кому воно відкрилося, сміливо можна назвати обраними. Кривому Рогу природа вділила вдосталь талановитих людей, зокрема тих, які досягли майстерності в ужитковому мистецтві. Учасниками виставки стали 26 талановитих людей. З них 15 майстрів, 8, які входять до складу спілки, і 3 митця з народу, тобто ті, які не мають ще звання. На виставці представлено 132 експонати. Вишиванки і рушники, ткані і різьблені панно, гобелени, барельєфи, петриківські тарелі, козацькі фляги, писанки і мотанки, жіночі прикраси з бісеру і паперові іграшки. Всі вони експоновані в музеї, є сучасними витворами мистецтва. А деякі експонати готувалися спеціально на цю виставку. Приміром, картина Інни Водяної «Козак Мамай», на якій майстриня зобразила улюбленого персонажа своїх вихованців, справжнього українського лицаря, без страху і докору, благородного і мудрого. Робота виконана олійними фарбами на полотні. Це живопис, можна сказати, народний живопис. А народний живопис, він вбирає в себе і реалізм, і декоративність. Звичайно, авторський задум – це основне в народній картинці. Зроблено воно без якихось великих таких премудростей в побудові композиції, в підбірі кольорів. Все це повинно бути інтуїтивно. От і, як то кажуть, з почуттям, пропущені через душу. Предмети розписані у петриківській техніці, які вишиті сукні та плетені прикраси, хоч би й зараз залюбки поклала до своєї шафи-скрині сучасна українка. Різьблені по дереву роботи члени асоціації «Київська золота палітра» Віталія Колесникова, які уперше виставляються в музеї, дихають українським колоритом, присмаченим місцевим гумором. Цікаве поєднання лялькарства і писанкарства оцінили відвідувачі виставки. Чи не вперше фантазія митця сплила у хороводі дві техніки – оздоблених паперових ляльок і дерев'яні мальовані. Напрочуд гармонійно виглядав і комплект з вишитої сорочки другої половини 19 століття і щойно зітканого з бісеру гердану. Дуже подобався цей узор. Діло в тому, що він дуже необичний. Дубове листя звичайно вишивали на мужських вишиванках. А це необично тим, що на жінській вишиванці використано цей узор. І само сочетання цвітів, от таке темне, як би звичайно зустрічається красне з чорними прожилками. Вот, поэтому она впечатлила эта вышиванка, и захотелось создать украшение, которое повторяло вот этот узор. Вот, и мы с детками, вот, скажем так, помогали мне детки вот, переснимать этот узор, то есть мы вот это все как бы перерисовали, немножко преобразили, чтобы подошло под украшение, вот получилось создать такое украшение, это нагрудное традиционное женское украшение, называется гердан. Цей комплект майстриня разом зі своїми гуртківцями вирішила подарувати музею. Але у складі цієї виставки його, як і інші експонати, можна буде побачити ще протягом 2 місяців.